Вітаю, шановні краяни. Сьогодні ми традиційно розставимо акценти тижні з головою державної адміністрації Степаном Бариною. Вітаю, Степане Степановичу. Вітаю. Отож, що було важливого за тиждень, вартого уваги нашого глядача? Багато проблем поточних, які потрібно сьогодні вирішувати. Найважливіша проблема – це чітке розуміння того, як має розвиватися область. І по сьогодні актуальним питанням – це питання голосування Тернопільської обласної ради щодо прийняття перспективного плану розвитку громад. Одночасно я звернувся до прем'єр-міністра України, а також до президента України з тим, щоб внести зміни до постанови Кабінету міністрів України, щоб питання фінансування об'єктів соціального призначення, які мають важливе значення, а це, зокрема, йдеться про об'єкти лікарні, котельні, будинки культури, школи і так далі, здійснювалося без урахування позиції прийняття перспективного плану розвитку громад. Бо сьогодні ми попали в умови певної загрози, коли тільки через те, що обласна рада не приймає програму перспективного розвитку громад Тернопільської області, а це 37 громад, які вже сформувалися, Тернопільська область може недоотримати в цьому році більш як 100 мільйонів гривень. Це об'єкти, ще раз наголошую, соціальної інфраструктури, які сьогодні конче потрібно, і Тернопільська область не та область, яка може від цього собі дозволити відмовитися. Багато вже говорилося про здачу фортифікаційних споруд на сході України. Я знаю, що Тернопільщина – одна з областей, яка вже завершила всі роботи. Так, буквально в п'ятницю вже остаточно було прийнято рішення про здачу двох останніх об'єктів протяжністю майже 7 кілометрів в місті Попасна Луганської області, які мають важливе значення для нашої держави, для обороноздатності нашої країни і забезпечення спокою громадян не тільки на Луганщині, а й в Україні. Саме відповідно до доручення президента України ще в квітні місяці між обласною державною адміністрацією і Міністерством оборони було підписано угоду про будівництво фортифікаційних споруд, так званих військових опорних пунктів, загальною протяжністю 17,5 кілометрів. Хочу зазначити, що в цьому аспекті ми перша область України, в Україні, котра здала ці об'єкти. І я окремо висловлюю слова вдячності тернопільським будівельникам, які будували, подекуди будували під вибухами гармат, під снарядами, але тим не менше будівництво здійснювалося і не зупинялося. З другої сторони, хочу подякувати поварам, котрі годували будівельник, хочу подякувати працівникам швидкої допомоги, котрі забезпечували порядок і здоров'я наших працівників, котрі там були присутні. І одночасно хочу подякувати також нашим правоохоронцям тернопільським, зведеному загону у обласного управління МВС в Тернопільській області, котрий охороняв наших будівельників і захищав їх від потенційних загроз. Ми сміливо можемо сказати, що сьогодні, і я там безпосередньо був, що ті хлопці, котрі там перебувають, військові першій лінії оборони, вони мають можливість пересвідчитися, що означає жити протягом останнього року, там, умовно кажучи, в землянках, на тапчанах, а що сьогодні ти знаходишся в капітальних спорудах, залізобетонних спорудах, з туалетами, з інфраструктурою, з умовами, ліжками, столиками для зброї і так далі. Це непорівнянні речі. Я думаю, що телеглядачі мали можливість ознайомитися з цим через новини на місцевому телебаченні. Але в будь-якому випадку враження неперевершені військових. Більше того, я мав можливість з ними спілкуватися. І навіть вже до здачі цих об'єктів наші військові туди вже переселилися. Ми наче їх не здали, але вже ніхто не заперечував, бо чітко розуміли, що люди хочуть також елементарного комфорту і захисту. А в даному випадку ці об'єкти гарантують захист нашим військовим. Я впевнений в тому, якби у нас ці об'єкти були ще там рік тому, нам вдалося б уникнути багатьох проблем і зберегти багато-багато життів. Сьогодні Тернопільщина доклалася до будівництва, до споручення своєї лінії оборони Тернопільської стіни в зоні проведення антитерористичної операції. Я впевнений, що це якраз є елементом загальної системи безпеки нашої країни. І дякувати Богу, ще раз наголошую, що ми будуємо лінію оборони в Луганській області, а не будуємо по збручу. Це для тих, хто багато говорить, а нічого не хоче робити. Бо звик займатися демагогією отут в Тернопільській області, а нам треба конкретних речей.
конкретних речей, спрямованих на захист територіальної цілісності. Ну, давайте про конкретні речі. Думаю, глядачам буде цікаво, ну, скільки часу будувалися ці споруди і наскільки, скільки вони вартували, і чи не було якихось зауважень, скажімо, у тих, хто приймав їх? Чи все обійшлося гладко, ну, чи все-таки щось? По-перше, будівництво відбувалося майже 4 місяці. 4 місяці – це повноцінної роботи будівельників, тернопільських будівельників на Сході, в Луганській області, в місті Попасна – 2 об'єкти і в місті Золоте – 2 об'єкти. Звичайно, що відбувалося в складних умовах, з регулярними обстрілами. І зрозуміло, в силу тих обставин будівництво дещо затягнулося. Бо, наприклад, робочий день міг складати від 3, там, тире, там, до 6 годин, наприклад. Це регулювали Збройні сили України, які ставили питання про збереження власне життя самих будівельників. Але, тим не менше, наші відчайдухи, будівельники це робили постійно. Навіть подекуди і в неділю виходили на будівництво, для того, щоб прискорити виконання поставленого завдання. Будівництво фортифікаційних об'єктів приблизно обійшлося в 3 мільйони гривень кожен об'єкт. Це серйозна сума для нас, але тим не менше, я вважаю, що це ціна, яку ми маємо заплатити сьогодні за свою безпеку. Раніше в нас була яка політика? Нам не треба армії, нам не треба нічого, нам не треба міліції, нам не треба служба безпеки, все знищувалося, а сьогодні ми дорогою ціною і будуємо фортифікаційні споруди, і відновлюємо армію, і завдяки добровольцям ми цю армію сформували, і завдяки волонтерам ми її нагодували. Отак десь було на певному етапі. Сьогодні ми маємо добре озброєну, сформовану армію. Ми маємо понад 60 тисяч героїв, хлопців, котрі сьогодні стоять на передовій, захищають нашу територіальну цілісність. Але найважливіше, вони захищають наш спокій. Я, чесно кажучи, мав певні побоювання, що будуть якісь певні проблеми 24 серпня у зв'язку з Днем Незалежності, а представників російського агресора з цього приводу є сентименти певні в лапках, що будуть якісь загострення. Ці загострення відбулися, але вони не були настільки суттєвими, чуттєвими для нас, як би їм то хотілося. Я думаю, що це завдяки тому, що там ми присутні. Присутні наша армія, присутні наші військові формування. Ну, а у Тернополі спокій тернополян. Відтепер буде вже річниця, скоро буде відкриття, буде захищати 44-та бригада. Знаю, що вдалося відновити. І це певним чином також якось заспокоює містян і жителів області, що все-таки ми, нас захищають на нашому рівні. Ну, я би сказав, у нас регіон спокою, у нас нема проблем, у нас немає терористичних актів, у нас нема агресії, у нас нема обстрілів, і слава Богу. Коли ми говоримо сьогодні про військову частину, то ми говоримо про те, що область Тернопільська чи не єдина область, яка не мала, в принципі, військового формування території області. Ви пригадуєте, що 2 роки тому була така ситуація, що стало питання там, по відзначенню там, 9 травня чи Дня українського козацтва, а не було кого поставити, бо не було військових. Тому я, як депутат обласної ради, я ще тоді піднімав питання відновлення військової частини на території Тернопільської області. В даному випадку йдеться про відновлення 44-ї бригади. Ми знаємо, для чого це робилося. По-перше, знищити саму армію. А по-друге, багато хто вже порахував в місті Тернополі, що цю ділянку можна забудувати. І порахував там по сотках, по гектарах, і вже порахував, наскільки заробив. Але для мене в моєму випадку це було неприпустимо. Як голови, по-перше, як депутата Верховної Ради України, як депутата обласної ради, і сьогодні голови адміністрації. І моя якраз політика сьогодні голови адміністрації зробити все, щоб, по-перше, ця військова частина, 44-та артилерійська бригада, яка скоро отримає назву Тернопільська, вона функціонувала і розширялася. У нас добрі є традиції військової служби на території Тернопільської області. У нас завжди було багато військовослужбовців. Де вони ділися? Бо немає перспективи. Сьогодні наша стратегія як держави – це не мобілізувати всіх, кого зловиш на вулиці, а перейти на новий формат контрактної армії, де будуть служити ті, хто хоче служити. Де будуть там працювати ті, хто хоче воювати і хто вміє тримати зброю в руках. Оце наша політика сьогодні. Я думаю, що за підсумками відновлення 44-ї бригади ми можемо говорити про те, що приблизно
Вже станом на сьогоднішній момент ми її збільшили приблизно на 1000 осіб за останніх півроку. Вона складає приблизно 3500 осіб військовослужбовців, котрі там перебувають, служать. Із тих 3500 500 осіб лише перебуває в Тернополі. Майже 3000 хлопців військовослужбовців 44-ї артилерійської тернопільської бригади служить від Станиці до Лисичанська. Вони там захищають в першій лінії оборони територіальну цілісність нашої держави. Тому, коли ми говоримо сьогодні про героїв, то герої в нас є тут же. І моя політика мало на цьому не зупиняється. Ми 9 вересня плануємо відзначати річницю відновлення 44-ї бригади. І я дякую президенту України Петру Олексійовичу Порошенку, котрий прислухався до нашої ініціативи щодо відновлення цієї військової частини. Для нас це свято. І ми сьогодні зробимо цілий комплекс заходів для того, щоб ця артилерійська бригада була максимально наповнена військовослужбовцями-контрактниками з Тернопільщини. На жаль, зараз тенденція така, що більше йдуть служити по контракту нашу бригаду 44-ту – жінки. Але я сподіваюся, що в ближчому часі ми цю тенденцію переламаємо. І як голова Ради оборони Тернопільської області я буду робити все для того, щоб ця область, ця бригада була максимально тернопільською. І ми там маємо очевидних героїв. Ми маємо військовослужбовців, офіцерів, котрі знищили по 4, по 5 танків сепаратистських, російських. Ми маємо військовослужбовців, котрі проявили героїзм. Але ми маємо тих, хто служив в 44-й бригаді. 9 чоловік, котрі віддали своє життя за Україну. То я думаю, що ця вже бригада свої традиції відновлює не просто так. Вона відновила свої традиції на славі і героїзмі багатьох хлопців, котрі віддали своє життя за Україну. Тому вона має право на існування і вона буде працювати в Тернопільській області. Ну, відкриття військового ліцею у Збаражі – це ще одна традиція, це ще один крок до створення професійної армії. Звичайно. Чия це була ініціатива і наскільки це буде потужний навчальний заклад? По-перше, це наша спільна ініціатива. З цією ініціативою ми давно цю ініціативу напрацьовували. Сьогодні ми маємо в Тернопільській області вже один військовий ліцей, який знаходиться в Коробці. Якщо ми відновлюємо військову бригаду, 44-ту бригаду, військову відновлюємо Національну гвардію, відновлюємо інші військові формування на території Тернопільської області, то, відповідно, чимось треба комплектувати ці військові частини. Тому і наша ставка буде робитися на відновлення навчальних закладів 1-3 ступеня, які будуть спеціалізуватися на підготовці майбутніх військових. Тому ми прийшли з ініціативою відновити військовий ліцей, зробити військовий ліцей на базі професійно-технічного училища в місті Збаражі. І 1 вересня мені буде приємно перерізати стрічку. Новий військовий навчальний заклад, хай буде шкільний навчальний заклад у Тернопільській області. Я думаю, що там також знайдуться ті хлопці, котрі хочуть захищати нашу державу. Пам'ятаємо, була ситуація, коли в прикордонники йшли ті, хто мав гроші. Або за них заплатили, або вони самі за себе платили. Але, тим не менше, вони не мали можливості поступити в Хмельницький прикордонний інститут. Бо не мали грошей. Сьогодні обставини помінялись так, що багато з тих, хто поступив туди і думав, що буде служити на західному кордоні, опинився і служить сьогодні в Луганській області. Це буде добрим уроком для тих, хто думає, що все в країні купляється. І я знаю такі приклади, з багатьма такими прикладами вже сьогодні стикаюся, котрі хлопці не знають, що вже робити. От я тепер впевнений, що сьогодні і в Академію прикордонних справ, прикордонних військ в Хмельницькому будуть вступати ті, хто хоче служити в армії, хто хоче бути чесними прикордонниками, а не тими, хто хоче заробляти на кордоні. Так само буде ситуація з військовими навчальними закладами і нашою військовою частиною, що в армії будуть йти не ті, хто хоче протирати штани, а ті, хто хоче служити. Ну, сподіваюся, що це стане можливим справді лише тоді, коли буде справжня професійна армія і будуть там певні гідні умови і служби в цій армії. Я з цієї ініціативи вже неодноразово виходив. Як голова адміністрації принципово стою
на необхідності подальшого укомплектування армії Збройних сил України за рахунок контрактників. Як обласна державна адміністрація, як голова обласної державної адміністрації, ми зараз починаємо цілу кампанію інформаційну щодо залучення молоді, людей, котрі хотіли би себе проявити на службу Збройних сил України. Я стою на позиції підняття заробітної плати для військовослужбовців. Зрозуміло, що в Україні є скрутна ситуація, але якщо ми знаходимо ресурси для того, щоб платити високі заробітні плати новій поліції, то так само ми маємо не менше платити військовослужбовцям. І я думаю, що за рахунок цього ми можемо виправити ситуацію в нашій державі і з нашою армією. Пан Спановичу, ви днями були в Одесі. Що це був за захід і що цікавого ви привезли звідти? Ну, по-перше, це був форум молоді діаспори. Якщо ви пригадуєте, 3 роки тому він відбувався в Тернополі. Тоді його дуже боялася влада, бо, мовляв, діаспора тоді асоціювалася з опозицією. Ну, і молодь також. А молодь ще з якимись радикальними речами. І ми пам'ятаємо панічні настрої, бо приїхали представники там 30 країн світу, які хочуть бачити щось українське. Але чомусь влада їх панічно боялась. Зараз відновлені ці традиції проведення цього форуму. В цьому році він відбувався в Одесі. Зрозуміло, що навіть в минулому році, коли приймалося рішення про проведення форуму в Одесі, багато хто був обережним. Чому? Тому що, ви пам'ятаєте, події на Куликовому полі, будинку профспілок, які мали місце в минулому році в Одесі. Але тим не менше, молодь діаспори зайняла принципову позицію, що вони мають підтримати Південь України, вони мають підтримати одеситів в їхньому прагненні бути Україною. Це перша позиція. Друга позиція. Завдяки українській діаспорі ми сьогодні маємо можливість оздоровлювати багато дітей. Ми сьогодні маємо можливість оздоровлювати дітей, учасників АТО і загиблих сімей в Сербії, в Хорватії, в Угорщині, в Польщі, в Чехії і багатьох інших країнах Європи. Всюди долучається до цього питання українська діаспора. Скажіть, це добре? І ми на останньому нашому зібранні, от в Одесі, коли я був, ми домовилися про оздоровлення в різних країнах Європи ще більше, як 500 дітей з України, з Тернопільської області, поїде на оздоровлення в ці країни. Умова одна – тільки завести до кордону цієї країни. От ми Тернопільської обласної державної адміністрації спільно з підприємцями, з Тернопільської обласної. Тобто це не за рахунок батьків, навіть до кордону везуть? Ні, виключно це наші питання, це питання органів державної влади, це питання Тернопільської обласної державної адміністрації. Грузії. Ми забезпечуємо доставку і повний пул підтримки відпочинкової програми, соціальної адаптації. Всі-всі речі вони робляться за рахунок тих людей, котрі хочуть бачити Україну єдиною соборною державою. Ми нещодавно відправили делегацію 20 дітей минулого тижня в Литву ще. Вчора був у мене міський голова з Литви, і з якими ці питання обговорювали. Я думаю, що подібні речі будуть мати продовження на майбутнє. І те, що цей форум відбувається в Україні, молоді діаспори, це вже добре, бо це дає надію на те, що, по-перше, ті, хто в силу певних життєвих обставин покинув територію України, а це майже 20 мільйонів українців, котрі живуть за кордоном, вони будуть нашими лобістами, вони будуть нашим джерелом інформації, альтернативної інформації від пропаганди, яку сьогодні проводить наш агресор Росія, і вони будуть тими, хто буде допомагати нам ставати європейською країною. І я вже не кажу про те, що вони і беруть на оздоровлення наших дітей, вони лікують наших військовослужбовців, вони підтримують нашу армію. І таких дуже багато програм. Пан Спанович, я знаю, що ви багато часу і уваги приділяєте дітям, батьки яких воюють або загинули у зоні АТО.
Я знаю, що буквально днями ви зустрічалися з такими родинами і організували для дітей свято. От я знаю, що ну, це, звичайно, набагато приємніше і враження і для дітей, і для вас також. Тому що знаю, що і не уникаєте сумних подій, коли привозять убитих звідти, і ви зустрічаєтеся також з родинами. І ну, це важко подивитися в очі мамі чи дружині от, в таких ситуаціях. Я можу сміливо сказати, що я як голова адміністрації відвідав особисто, вдома був в 2/3 семей. Ми маємо такі 62 сім'ї. Де загинули? Де загинули хлопці. На жаль, ми маємо такі трагедії в 62 сім'ях. Більше як 40 сімей я відвідав особисто, був вдома. Ми кілька разів вже зустрічалися, і кожного місяця ми збираємо, по-перше, сім'ї загиблих. Ми збираємо сім'ї поранених, ми зустрічаємося з пораненими, і це є елементом нашої роботи. І це питання особистої відповідальності кожного голови адміністрації в район. Вони всі вже отримали? Практично всі. Більшість там чи є проблеми? Є певні проблеми. Є проблеми по окремих категоріях військовослужбовців, які загинули там в умовах, наприклад, не зони проведення антитерористичної операції. Були випадки, коли військовослужбовці гинули там в Рівному, коли гинули під Києвом. Ну, відповідно, виникають певні проблеми щодо надання статусу учасника АТО, відповідно, компенсації. Але тим не менше ми працюємо в цьому напрямку. Більше того, кожна сім'я, де був загиблий, отримала з обласного бюджету 20 тисяч гривень, з районного бюджету по 10 тисяч. Якщо ми говоримо про обласну державну адміністрацію, то отримують родини всіх загиблих, без винятків, чи він загинув в зоні проведення антитерористичної операції, чи за межами цієї території. Тому це наша політика, і ми будемо підтримувати ці сім'ї. Більше того, сьогодні для нас також питання і піклування про родини загиблих є надзвичайно важливим. Тому напередодні 1 вересня ми прийняли рішення про те, щоб кожну дитину, котра йде до школи 1 вересня, забезпечити всім потрібним інвентарем. Сумкою, зошитом, планшетом, ровером. Хто там хотів, це там також, тобто багато речей, і самі найцікавіше, що це не робив там голова адміністрації Степан Барна. Це робили волонтери. Вони самі обдзвонювали, вивчали потреби дітей, аналізували ці потреби дітей. Долучилися до нас підприємці, там, наприклад, як Сергій Мельник, і вони забезпечували, просто купляли хлопці, купляли ті речі, які діти під замовлення дітей. Оце унікальна ситуація. Я вчора мав можливість ці подарунки переглядати, дарувати дітям. Це відчувається, що є добрий контакт бізнесу, який співчуває і хоче допомагати країні. Я буду радий, коли такий бізнес буде все більшим і більшим в нашій державі. Бо завдяки такому бізнесу ми можемо повноцінно будувати і розбудовувати нашу область. Це конкретна допомога? Це конкретна робота. Ми сьогодні навіть більше того домовилися, що сформували пакет підприємців, які зараз оголошуються. І ми, до речі, закликаємо інших підприємців долучатися до того, щоб взяти в кожному випадку окремо питання піклування над сім'єю. Або загиблого, або пораненого, або інваліда, учасника війни. Тобто в такий спосіб, щоб ми забезпечили комплексну підтримку одної конкретної родини, яка потребує такої підтримки для того, щоб, якщо там дитина є, то навпаки на етапі її становлення. Тобто регулярно це робити, не один день приїхав там на 1 вересня і змився. Або на Миколаїв. А постійно там взявся, от передзвони там раз в тиждень, раз в два тижні. Скажи, що вам треба допомогти? Може щось треба підвезти? Це політика також наших голів адміністрації районних, що кожен має подзвонити, спитати, чим треба допомогти. Я думаю, що це, по-перше, буде елементом такого патріотичного виховання, а по-друге, буде усвідомлення того, що про цих людей і цю категорію людей хтось хвилюється і переймається. І щоб всі бачили, що в нашій країні вміють цінувати героїв. Ну, і якщо в нашій країні справді вміють цінувати героїв, в нашій області зокрема, то я знаю, що 28 серпня, День міста, у вас також приємна місія. Ви будете нагороджувати добровольців. От сьогодні ми будемо вшановувати, по-перше, 10 учасників антитерористичної операції, які отримують відзнаки АТО. А друге, це ми будемо мати сьогодні можливість вручити під час відправи в Успенському соборі на Рогатці ордени за оборону аеропорту
усім, хто захищав аеропорт. Їх зараз буде 4, 3 сьогодні буде присутні, один зараз перебуває на реабілітації, хлопець. Ми зараз 4 вручимо ордени. Я сподіваюся, що наша політика в ближчому часі це буде подякувати, відзначити кожного учасника антитерористичної операції і захисника нашої держави. Я особисто це роблю, і цей приклад даю для голів районних адміністрацій, щоб вони також в цьому напрямку працювали. Але одночасно ми маємо пам'ятати, що головна відзнака – це не орден. Головна відзнака – це сьогодні реформи і перетворення, які мають відбуватися в країні. Тому я спокійно можу казати про те, що навіть усвідомлення пам'яті про наших захисників – це є конкретно зроблена робота, це конкретно проведена реформа, це конкретно проведена боротьба з корупцією, це посаджені злочинці. Незалежно, чи він в погонах міліціонер, чи він комісар, чи він посадовець, чи депутат. Той, хто бореться і працює проти України, бере взятки, корумпує систему управління в області, має сидіти. Це для нас принципова позиція, цю лінію ми тримаємо, і тому у нас один з найкращих показників боротьби з корупцією. Ми можемо говорити вже, і я думаю, що в кожному це буде віддушно почути, що ми, нас, наприклад, затримано за зловживання там, депутатів обласної ради. 3. Нас затримано кількох високопосадовців органів місцевого самоврядування, заступника Тернопільської міської ради. Вчора буквально затримано голову селищної ради, який хотів взяти хабар 80 тисяч за кілька гектарів землі. Ну це, я просто дивуюся в цій країні, там хлопці віддають своє життя, а вони думають, де брати хабарі. Ну, тому я перепрошую, сумно лише те, що люди на таких посадах і такого рангу беруть хабарі. Ну, це означає інше, що ми сьогодні маємо в країні, якщо ми хочемо помінятися, то ми маємо міняти самі себе. І сьогодні в день свята, я би хотів побажати, що ми повинні поміняти ставлення один до одного і поміняти самі себе. От, бо звідси береться зло, береться з нас. І коли ми говоримо про те, що хтось не брав хабарі, то чи ми колись себе заставимо відмовитися давати хабарі? От від цього багато що залежить. І я сподіваюся, що кожен з нас, виходячи з пам'яті про тих героїв, усвідомить свою відповідальність за долю області і за долю країни. Реформи залежать від нас. І зміни також. Що ж, це вже, мабуть, тема наступної розмови і досить така філософська. Це усвідомлення певної відповідальності за себе і за долю ближнього свого і взагалі за долю всієї країни. Зараз я вам дякую за розмову. Дякую. Всім глядачам нагадаю, що ми говорили сьогодні з головою обласної державної адміністрації Степаном Барною. Традиційно дивіться нас у суботу у програмі «Акценти тижня» Степаном Барною. На все добре.